багато грошей, що їй не тяжко робити. Що мали хату, три поверхи і машину чи парі. Ну а ми в першу чергу на племінницю на хали не щиро, як лебені парі. І кожен рік відпочивали Мальдіви кенарі. А мамо й тата ви своїх завжди поважайте, братів, сестер, молодших. Також не забувайте, братик у нас, вітаємо, любові вам то бажаємо, раді тобі, будем завжди і у житті. Вішане панство, звичайно, за такі щирі привітання від наших ангелочків для молодят. Всі-всі привітаємо оплесками, ну, звичайно, всі крикнемо. Гірко! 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 Ну що, шановні гості, особливо сторона, яка знаходиться біля нас. Ви знаєте, з діда прадіда говорить той вірш у Сваречові, і хай мені скажу. Як прекрасно в нашій залі, дійсно справжнє свято. День весілля зустрічають наші молодята, молодий, як ясен місяць, молода, як зірка. Тож давайте заспіваємо, щоб не було. Шановні друзі, а ви виділи, як попало в дружбі, а? Не виділи? Тиждень тому у Брошеві така сама на сцені скакала, та напала. А мені дружбу ми повезло. Ти не мама у позорі. Ти дружку у позорі. У нас своє, думаю, що буде продовження. Ми ще раз співаємо зробити так, як ніхто. Аби наше отеге було в першому місці. Розслабся, руки так. Стоп, ти знаєш, рибу птицю молодицю, як сідає? Руками. Ні, за шию, руками не за шию. Ти себе і все. Ну, поїхали. Просимо, просимо, нам посолодити. Тепер не знаю, чи кілька грошей треба спробувати на весілля. Я пишу, що ти вже все. О! Шановні друзі, ну давайте лише першу дружбу успокоїти. Просто прийняли, як твою дружба репетицію робив. Вітер трубом кидає. Він попробував раз, але видів, що ніхто не другий раз попробував. Третій раз кидав за ледне. Усваречую. Оля, дві посмитки, як і божевільної краси. Ви знаєте, хто до неї в руки попадає,
друзі, хлопці.